10 березня у залі засідань Лубенської міської ради відбулась презентація спільного науково-методичного альманаху «Плекаємо особистість», який розроблено та підготовлено в межах проєкту ЄС «Ідентифікація впливу вчителів Луганської області на процеси примирення та встановлення миру». Дане видання призначено для науково-педагогічних здобувачів вищої освіти, аспірантів, докторантів, громадськості, усіх тих, хто цікавиться інноваціями в галузі освіти. Сьогодні в Лубенській міській раді пройшов великий захід за участю науковців Луганського національного університету імені Тараса Шевченка і освітян Лубенської територіальної громади. Сьогодні ми презентували науково-методичне видання, науково-методичний альманах «Плекаємо особистість», п'ятий випуск якого присвячено узагальнено інноваційного педагогічного досвіду педагогічних працівників закладів освіти Лубенської громади. Попри все, сьогодні наша освітянська спільнота, яка налічує понад 1500 працівників, із них 900 педагогічних, щира вдячність усім авторам цього збірника. Ми маємо чудовий інтелектуальний продукт. У нас в громаді було все. Був пам'ятник Шевченка, була вулиця Шевченка. У нас шевченківські місця в селі Іскрівці. У нас не було закладу з іменем Шевченка. І от у нас на сьогодні з'явився і заклад з іменем Шевченка, Луганський університет імені Шевченка. І шевченківські традиції, шевченківське слово, воно, мабуть, ще більше утвердиться у нас, в нашому місті, в нашій громаді, на Полтавщині, завдяки вам, шановні освітяни, і завдяки нашому університету. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Вичекозав дівчиноньку собі на пораду. Гей, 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 кличекозак дівчиноньку собі на В урочистій атмосфері примірники нового видання разом з подарунками було вручено великій кількості його співавторів. У даному альманасі зібрано досвід освітян Лубенщини в межах основних напрямків освітньої діяльності та відбувається зміст і технологія виховної роботи в закладах освіти. Актуальні проблеми дошкільної та початкової освіти, тенденції розвитку природничо-математичної та технологічної галузей освіти, психологічні та інклюзивні засади освітнього процесу, досвід та перспективи суспільно-гуманітарної роботи в закладах освіти, управлінські аспекти освітньої діяльності. Слабкова Антина Олексіївна, керівника гуртка Божицького ліцею. У цьому збірнику вміщено практичний досвід 42 педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти нашої громади, закладів дошкільної освіти, а також інклюзивно-ресурсного центру. Хочу зазначити, що виданню цього збірника передувала надзвичайно велика і клопітка робота. Ми індивідуально працювали із багатьма педагогічними працівниками. Десь місяців 3-4 йшла підготовка до цього збірника. І дякуючи, звісно, Луганському національному університету імені Тараса Шевченка, ми мали змогу видати таке прекрасне видання, такий прекрасний посібник. У цьому посібнику вміщено кращий педагогічний досвід із багатьох напрямків освітньої і виховної роботи. Зупинюсь на кількох із них. Це і роль музейної справи у вихованні підростаючого покоління, це і роль учнівського самоврядування,
у формуванні громадянина України, патріота. Це і основні форми і методи національно-патріотичного виховання учнівської молоді. А що стосується освітньої діяльності, то в альманасі вміщено надзвичайно важливий матеріал із впровадження нашими вчителями передових інноваційних педагогічних технологій, інформаційно-комп'ютерних технологій. Це і питання формування особистості, це і питання формування предметних компетентностей. Надзвичайно багато матеріалу вміщено із реалізації концепції «Нова українська школа». Я сподіваюся, що ті матеріали, які вміщені на сторінках альманаху, обов'язково будуть використовуватися нашою багаточисленною педагогічною громадою і не тільки нашими вчителями, а і вчителями Полтавської, усієї Полтавської області. Ми щиро вдячні Луганському національному університету за такий чудовий подарок для нашої освіти і сподіваємося, що він буде не останнім. І цю співпрацю ми зможемо продовжити і надалі. Вчитель до тих пір залишається вчителем, допоки він вчиться сам. Я дякую від імені всіх нас, університету імені Шевченка, Центру професійного розвитку педагогічних працівників, за те, що дали нам можливість вчитися і не згасили вогонь вчительства. Ми не просто були учнями, коли писали цю статтю. В нас формували, розвивали абсолютно всі ключові компетенції. Якщо будь-який вчитель України, перелиставши цей альманах, скористається хоча б однією якоюсь ідеєю, а потім донесе це до вмотивованого учня, що наразі так є актуальним, а потім цей вмотивований учень, не в залежності від того, який галузь він би далі працював, з гордістю буде говорити «я з України», і не дай Бог під дулом автомата, але ще з більшою гордістю «слава Україні», я думаю, наша мета і авторів, і видавців буде досягнута. Віримо в це, віримо в Україну. Все буде добре, ще раз дякуємо за те. І я рада, що теж особисто долучилася до цього чудового проєкту. Зізнаюся відверто, що для мене особисто це був перший досвід написання саме такої науково-методичної роботи. Раніше це були публікації розробок уроків чи позакласних заходів. Ми писали дослідницькі, науково-дослідницькі роботи МАН, але це був зовсім інший формат роботи, тому я на 100% переконана, що оця книга містить дуже багато нових ідей, сучасних технологій і методик, якихось оригінальних прийомів, які ми зможемо використати у своїй повсякденній практиці, що це буде інструмент для обміну педагогічним досвідом, для педагогічного нашого професійного зростання. Тому просто переконана, що ця книга знадобиться обов'язково нам в роботі і допоможе підвищувати ефективність нашого освітнього процесу. За словами ректорки Луганського національного університету професора Олени Караман, даний альманах видається ще з середини 2000-х років, а цьогорічний спільний п'ятий випуск став першим освітньо-науковим продуктом, де охоплено всі освітні напрямки діяльності закладів освіти Лубенщини. Він видається ще з середини 2000-х років, коли на базі Луганського національного університету імені Тараса Шевченка було створено освітній округ. Головний редактор і засновник цього альманаху – Віталій Семенович Курило, доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України, голова вченої ради університету. Тому ми впевнені, що цей альманах буде поштовхом для подальшої співпраці університету і освітянської спільноти Лубенщини. І ми будемо ще не раз проводити конференції і видавати за результатами цієї конференції наступні випуски альманаху. На думку директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти професора Олександра Сидоренка, вихід у світ даного альманаху – це унікальна подія, і пояснив чому.
Ми маємо на практиці демонстрацію поєднання зусиль педагогами всіх ланок, від дошкільної до магістерської освіти в межах одного регіону. Це безумовний крок вперед для всіх. Я не сумніваюся, що науковці університету щось для себе візьмуть, збагатяться. Але це особлива опція, це особливо важливо для шкільного педагога. Сьогодні ми чули висловлювання директорів шкіл, вчительів, лауреатів цих відзнак, які говорили про те, наскільки уже зараз це сприяло їхньому професійному зросту. Дуже важливо, щоб цей альманах був в методичному кабінеті, в школі, перед учителем, в шкільній бібліотеці. Треба, щоб він не лежав, треба, щоб його не просто листали, треба, щоб його читали. Там багато реальних практичних речей. Дякую Олені Леонідівні і дякую міському голові за проведення та організацію цієї роботи. Після урочистостей захід гармонійно перейшов в обговорення особливостей цьогорічного проведення національного мультипредметного тестування. Ферію від результатів минулорічного тестування.